На фронт відправлено майже 2000 безпілотників і штучним інтелектом від армії дронів. Є поговорити, що з точки зору забезпечення безпеки в регіоні. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, ці дрони закуплено за кошти державної програми «Армія дронів». Вони допомагають безпечно проводити розвідку, коригувати артилерію та знаходити навіть добре замасковані об'єкти росіян завдяки своєму штучному інтелекту. Штучний інтелект автоматично визначає різні типи цілей, відстежує їх на великій висоті і передає далі. А далі вже працюють ударні коптери та артилерія, наголосив Федоров. До речі, дрони із штучним інтелектом дуже добре вирізняють муляжі військової техніки, яку росіяни виставляють на своїх позиціях. Іскандер запускається із наземних пускових установок, і ці наземні пускові установки, як будь-яка військова ціль, не є недосяжними. До речі, не ми перші в схожій ситуації. Власне, попередниками іскандерів в радянському оборонпромі були такі собі ракети «Скад». От і свого часу цих скадів щедро насипали союзникам Радянського Союзу, зокрема Іраку. І Ізраїль мав доволі великі проблеми з цими скадами, оскільки тогочасна ППО практично не могла перехоплювати їх. Насправді і зараз перехоплення балістичних ракет – це те, що називається задача із дірочкою. І тільки найкрутіші взагалі в світі зенітно-ракетні комплекси, от рівня американських патріотів, от і там буквально ще пара аналогів в світі є. Так от, тільки вони здатні перехоплювати балістику. Все стандартне ППО балістику в принципі не ловить. Так от, а тоді там в 90-ті роки взагалі ППО ще балістику не ловило. То Ізраїль пішов іншим шляхом. Вони боролися із цими скадами не ППО, а вони боролися спецназом. От спецназ робив абсолютно такі гарно продумані, але дуже зухвалі рейди навіть в дуже глибокі арабські тили і просто знищував пускові установки. Я гадаю, що це єдиний практичний шлях, який ми зараз можемо піти. Тут два різних питання. Чи проголосують нам допомогу на наступний 24-й рік? І питання, що лишилось від допомоги 23-го року? Так от, того, що лишилось від допомоги 23-го року, ще аж ніяк не на півтора місяці. Ну, при всій щирій повазі до пані Устінової, я так розумію, що її заява, вона була в першу чергу адресована саме нашим західним партнерам. Я так розумію, що в неї стояла задача трошки її, скажімо так, підігріти, напружити. От, тобто це було для тої саме аудиторії спеціально трошки згущені фарби. Ну, аж ніяк не на півтора місяця лишилось резервів і по зброї, і по БК у нашої армії. І абсолютно правда те, що крім тої зброї та техніки, яка вже є, і яка не на півтора місяці. Так от, але крім того, дійсно, за рахунок того, що свого часу Пентагон зробив насправді дуже хитрий маневр, назвемо це своїми іменами, коли вони зрозуміли, що їм не вистачає асигнованих коштів, вони взяли і по-іншому їх перерахували і сказали, ой, в нас тут була бухгалтерська помилка на 6 приблизно мільярдів доларів. От я пам'ятаю, що у нас багато заголовків про це виходили з тим, як, боже, як же ж можна аж так помилятися. Ну, насправді, скажімо так, це моє припущення, я не буду, в мене немає джерел в Пентагоні, але ну дуже виглядало на те, що насправді не було ніякої помилки. Просто коли зрозуміли, що допомоги замало, знайшли якраз дуже креативний спосіб, як її збільшити. От через те, що просто по-іншому взяти і перерахувати її вартість. Так от, власне, з цих там от 6,5 ярдів, які раптом знайшлись, дійсно більше 5 ярдів ще не використаних, і тому на осінь та зиму цих грошей точно вистачить. На щастя, адміністрація Байдена зробила ці гроші перехідними, тобто вони не згоріли 1 жовтня, коли почався новий фінансовий рік у Сполучених Штатах. Тобто Тобто навіть при найгіршому для нас сценарії, а найгірший сценарій – це те, що на 24-й рік гроші не проголосують, то навіть при найгіршому сценарію в нас є десь півроку перехідного періоду, який можна протриматися на ці 5 ярдів.
От, ну, по-перше, хотілося б сказати, що, ну, на мою особисту думку, імовірність цього найгіршого сценарія, от вже прямо на 24-й рік, поки що невисока. На жаль, оця боротьба, яка почалась довкола того, виділяти нам гроші взагалі чи не виділяти, вона практично унеможливлює і кращий для нас сценарій. Я б сказав, що зараз 5% за те, що нам зовсім обріжуть допомогу вже зараз, 5% за те, що нарешті послухаються американських військових, а американські військові наполягають на тому, щоб нам різко збільшили допомогу. Після тривалих дебатів і дискусій в якості компроміса на 24-й рік нам буде збережено приблизно той самий рівень підтримки, який ми мали 23-му. З усіма, скажімо, плюсами і мінусами цього рівня підтримки. Тому що ми ж добре розуміємо, на чому зараз базована російська вся стратегія. Причому це дійсно вже сама стратегія продумана. От вони все поставили на одну карту. Вони увірували в друге пришестя. Мається на увазі в даному разі друге пришестя, як вони його ніжно називають, трампушки. От в них фактично, вони чудово розуміють, що ні в 23-му, ні в 24-му році якихось стратегічних успіхів в Україні їм не світить. Але в них задача 23-й та 24-й роки протриматись, по можливості утримати всі окуповані території, не дати нам їх відбити і чекати приходу Трампа. А тоді, в кінці наступного року, приходить трампушка, перекриває нам кисень, і от в 25-му році вони повертаються по повній програмі, а в нас вже допомоги нема. От вся їхня зараз стратегія побудована саме на цьому. От що з цього витікає для нас? Ви абсолютно праві, що нам треба готуватися до гірших сценаріїв. Як мінімум, нам треба готуватися до сценарія, що цілком можуть дійсно обрати Трампа. Це те, на що ми не впливаємо, але те, що дуже впливає на нас. Тому я б сказав так, що при хорошому сценарії зараз, тобто що на 24-й рік, все лишається незмінним. В нас є рівно рік на те, щоб, по-перше, досягнути максимума на фронті, і, по-друге, максимально запускати своє виробництво хоча б самих найбільш потрібних, найбільш таких масових саме видів зброї та боєприпасів. З одного боку, рік – це небагато, але з другого боку, вибачте, це зовсім не ноль. Якщо дійсно поставитись до цього саме як до надзадачі, яка є терміновою, ну, вирішується ця задача. Згадаємо, як в Другу світову війну налагоджували, саме терміново налагоджували величезні обсяги оборонного виробництва в усіх задіяних країнах. От, і я вважаю, що ми теж на це здатні. Тобто в нас є рік на те, щоб підготуватись, стати самодостатніми і обходитись без допомоги. Ну, якщо ми навіть візьмемо отой найгірший сценарій, це той, котрий, на який я даю 5%, що все ж таки навіть на 24-й рік допомогу вже обріжуть. Хоч ще раз, ну, по всіх розкладах не повинні. Але в такому разі, що ми можемо зробити? В такому разі, те єдине, що ми можемо, взагалом робити те саме, тобто налагоджувати своє виробництво, плюс шукати, де купляти, вже за свої, вибачте, гроші. І терміново вивільнити ці гроші, тобто обрізати безліч цивільних програм, зокрема, забрати у місцевих бюджетів не тільки саме військовий ПДФО, а, в принципі, припинити під час Великої війни гратись у децентралізацію. Децентралізація – це дуже класна штука, але це дуже класна штука у мирний час. От на час воєнного стану всю децентралізацію треба відкатати назад, і всі ті гроші, на які зараз, вибачте, будують фонтанчики, кладуть плиточку, ремонтують школи. Вибачте, ми переживемо цю війну без плиточки і навіть в невідремонтованих школах. От, але нам треба в цю війну перемогти. Тому всі ці гроші треба негайно забрати. І забрати не просто абстрактно в казну держави, а виключно саме в оборонний фонд. Щоб всі ці гроші пішли виключно на зброю. По можливості свого виробництва, чого не можемо налагодити виробництво за розумні терміни, шукаємо по всьому світу, де ще в кого, що можна саме скупити. Ми поки по всьому світу вже відшукали, що нам можуть дати. Фактично вичерпали ці резерви, якщо Штати припинять давати. Більше ніхто багато дати не може. Так от, але купити – це інша історія. Теж не безмежні ресурси. Збройовий ринок, наразі зараз ринок з великими дефіцитами пропозиції і шаленим попитом. Ми весь час говоримо про залізо. А війна – це не тільки залізо, війна – це люди.
І от людей нам не давали жодні союзників і ніколи не даватимуть. І тому, якщо в нас погіршується постачання, якщо в нас виникають взагалі великі проблеми, вибачте, те, чим ми реально можемо відповісти, це масовою мобілізацією. Це, до речі, те, чим відповіли наші вороги. Це коли початок війни пішов для росіян програшним, що вони зробили? А вони просто взяли і зробили масову мобілізацію. І хочемо ми цього чи не хочемо, нам треба іти на це саме.